ставлення миколаївців до вакцинації, відкриття нової креветкової ферми та старт ювілейного 95-го театрального сезону в «Укрдрамі». Подробиці цих та інших ключових подій дня дивіться у випуску МСН вже за мить. В ефірі муніципальна служба новин. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. За останню добу в Миколаївській області зафіксували найбільшу кількість нових випадків захворювання на COVID-19 за весь час пандемії. Станом на 1 листопада медики підтвердили 864 нових випадки, з них 473 – у Миколаєві. Таку статистику назвали в обласному управлінні охорони здоров'я. Одужали 183 людини, життя 9 пацієнтів врятувати не вдалося. У Миколаївській області триває п'ятий етап вакцинації проти COVID-19. За минулу добу щеплення отримали 2625 людей. Усього з початку імунізації населення вакцинувалися майже 509 тисяч жителів міста й області. Наразі в Миколаєві діє 14 пунктів вакцинації на базі сімейних амбулаторій, 6 центрів масової вакцинації і 13 мобільних бригад, які виїжджають чіпити колективи працівників. Знімальна група МСН вирішила перевірити, як ставляться до імунізації містяни. Результати опитування далі у сюжеті. Серед опитаних більшість до вакцинації ставляться скептично, що в цілому підтверджує статистику. І це незважаючи на те, що деякі з них вже перехворіли на коронавірусну хворобу. Проти. Ну, тому що це толком не ізучено. І взагалі я, наприклад, не довіряю. Я спеціально її не ділю, не калю. А ви самі не вакцинували? Ні. Два рази переболіли. Моє мнение, що це напрягає мене. Ну, я не до конца не знаю, это нужно людям или не нужно. Я переболел, нормально выздоровел. Может, людям, которые умирают, и надо. Частина людей не знають, чи потрібна вакцинація, чи ні. Вони вагаються, а деякі свідомо прийняли рішення. Скажу так, я завжди виступаю за свободу вибору. Будь-то вакцинація, будь-то вибір президента або щось іще. Поэтому то, как преподносится данная опция для населения, мягко говоря, мне не по душе. У каждого свой выбор. Я не осуждаю тех, кто принимает выбор вакцинироваться, не призываю там не вакцинироваться. Но для себя я сделал определенный вывод, что мне как бы эта тема далека. Вакцинироваться, может быть, и нужно, но не всем. Потому что люди есть возрастные, которым не всегда можно делать эти вакцины. І ми не знаємо, які последствия, і ніхто не знає, які будуть последствия після цих вакцинацій. Собираюсь делать, а що делать? Просто вынуждают нас, ставят в такое положение безвыходное. На работу не прийдеш без вакцинації, в магазин не зайдеш потом без вакцинації, документи не сделаешь какие-либо. Поэтому приходится. Так, конечно, я бы против. Я бы не делала вакцину. Але є категорія людей, які принципово виступають за вакцинацію. Ми вважаємо, що вакцинацію потрібно робити, тому що все-таки кожен людина, він не знає, як на нього повлияє. А якщо він вже вакцинований, значить у нього якийсь імунітет є. Я відношусь до цього дуже позитивно, тому що я вважаю, що нам необхідно створювати колективний імунітет, і ми повинні піклуватися про себе самі та брати відповідальність за себе самі. І тому так, звісно, треба йти і вакцинуватись. Вакцинуватись чи ні, звісно, кожен вирішує сам. А тим часом кількість хворих на COVID-19 в Миколаєві невпинно зростає. Олег Гордій, Олег Хусаїнов для МСН. Миколаївська міська лікарня номер 3 заповнена хворими на коронавірус майже на 100%. Про це повідомляє управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації. Зараз у Дубках лікується 155 пацієнтів із підтвердженим ковідом і 79 людей із підозрою. Загалом лікарні області та міста завантажені на 73,4%. У Миколаївській мерії обговорили можливість переходу багатоквартирних будинків на систему індивідуального опалення. До складу новоствореної робочої групи увійшли депутати міськради, представники виконавчої влади, керівники теплогенеруючих підприємств та експерти в галузі. Яке рішення ухвалили в результаті, розкаже наш Олександр Матюшенко. На минулій сесії Миколаївської міської ради 21 жовтня мер Миколаєва Олександр Сінкевич надав доручення створити робочу групу щодо розгляду можливих шляхів переведення багатоквартирних будинків на індивідуальне опалення та зменшення витрат на енергоресурси. Голова групи, віце-мер Дмитро Лазарєв, каже, питання є особливо гострим, зважаючи на старт нового опалювального сезону. Ми вже бачимо, що є такі віддалені райони міста, де було б зручніше зробити локальне котельне або автономне опалення, встановити в кожну квартиру, аніж давити це все через гідравліку на тепломережі
наших теплопостачальних компаній. В ході засідання член робочої групи визначили головне завдання – з'ясувати економічну обґрунтованість переходу на індивідуальне тепло з 100 миколаївських багатоповерхівок. Окрім того, треба опрацювати немало нормативно-правової бази, адже, як виявилось, не всі будинки мають юридичну можливість змінити джерело опалення. Взагалі зрозуміти, чи потрібна ця робота в подальшому. Особисто я вважаю, що це важливо, тому що це енергетична безпека. Перш за все, тому що неможливо, коли обласний центр міста залежить від газової труби. Під час засідання комісії пролунало, що подібний механізм вже впроваджувався в інших обласних центрах України, серед яких Дніпро та Черкаси. Є в нас вже у департаменту енергоефективності пілотний проєкт щодо такого локального мікрорайону 127-го. Найближчим часом ми вже будемо заводити це в експлуатацію. І дійсно, це енергетична безпека – це запорука і якості тепла, яке отримують, і вартості того тепла, і взагалі комфорту для жителів міста Миколаєва. Після тривалих обговорень члени групи запропонували підготувати можливі пропозиції щодо альтернативного джерела опалення для будинків, вивчити досвід інших міст, а також створити мапу з розташування об'єктів, які братимуть участь у цьому проєкті. Ми намітили, в яку сторону йдемо, оприділили, що потрібно зробити. Сколько нам нужно на это все времени? Через две недели мы встречаемся и обсуждаем, что сделано, в каком состоянии. У підсумку присутні підтримали винесені пропозиції. Дмитро Лазарів не виключив, що результати роботи групи та їх рекомендації зможуть лягти у проєкт бюджету міста вже на наступний рік. Зрозуміємо, яка сума, зрозуміємо, чи можливо коштами міста це зробити, або потрібно залучати державні кошти, якісь субвенції для цього питання, або, можливо, кредитні якісь кошти, і тоді вже будемо вирішувати. Для цього тим часом Центр енергоефективності буде спілкуватися з місцевими жителями та приймати від них замовлення щодо альтернативних джерел опалення. Олександр Матюшенко, Сергій Каланжов для МСН. У неділю 31 жовтня близько 9 вечора у селі Баловне сталося ДТП. Про це повідомляє поліція Миколаївської області на своїй фейсбук-сторінці. 49-річний водій ВАЗу їхав вулицею Центральною і збив 20-річну дівчину, яка йшла узбіччям дороги. Постраждалу з тілесними ушкодженнями госпіталізували у лікарню. Наразі правоохоронці відкрили кримінальну справу, за якою водію загрожує до 3 років ув'язнення. Цієї суботи, 30 жовтня, у Миколаївській області відкрили найбільшу акваферму з вирощування креветки. Розплідник навіть увійшов до Книги рекордів України. Більше про нову особливість нашого регіону у сюжеті Наталії Засядько. Найбільший в Європі та єдиний в Україні промисловий розплідник тихоокеанської білоногої креветки відкрили на березі Тельгульського лиману біля села Прогресівка Березанської територіальної громади. Її розміри 6 тисяч квадратних метрів зафіксували та засвідчили сертифікатом національних рекордів України у категорії «Найбільші об'єкти» в номінації «Найбільша акваферма з вирощування креветки». Наразі вона складається з 3 основних об'єктів, готових до експлуатації – розподільник, цех заготівлі кормів і водопровід з насосною станцією. Ця ферма спроєктована так, що вона і не створює викиди CO2, вона виключно на чистій енергії працює електрично, тут немає ні вибухного палива, ані інших якихось трудних джерел енергії, виключно сонячна енергія. І так само ми не скидуємо воду в лиман і не захоронюємо відходи, побудовані повністю переробки, які дозволять їй робити автономною. Масштаби виробництва на рік від 500 до 550 тонн готової продукції. Це приблизно 10% українського ринку споживання креветки загалом. Ще акваферма – це нові робочі місця та розвиток туристичного потенціалу Миколаївщини і аквакультури в Південному регіоні та Україні. Це реалізація програми прем'єр-міністра щодо створення нових робочих місць. Це основний показник, над яким треба працювати. Це високотехнологічна, екологічна, соціально відповідальний бізнес. Це дуже важливо для Миколаївщини, у тому числі, що це унікальний об'єкт на території України. Ми маємо розвивати надалі аквакультуру. В нас тут декілька об'єктів вже на території Тельгульського лиману щодо креветочної ферми, щодо устрічної ферми. Ми поєднаємо це з туристичним магнітом та будемо пропагандувати розвиток аквакультури в Україні взагалі на базі Миколаївської області. Також планують відновити дорогу до Березанської територіальної громади. Зробити нове дорожнє покриття одразу після закінчення будівництва ферми взялася компанія ДТЕК.
Ми розмовляємо щодо державної субвенції, щодо проєктування цієї дороги. ДТЕК взяв на себе соціальне зобов'язання після закінчення будівництва заново зробити дорогу. І ми доєднаємося до неї і відновимо дорогу сполучення до не до цього об'єкту, до територіальної громади. На відкриття креветкової ферми приїхав і лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Каже, навіть не очікував, що проєкт вийде настільки масштабним. Його вартість – 500 мільйонів гривень. Мы как государство, конечно же, приветствуем таких инвесторов. Тем более, очень приятно, что один из совладельцев родом из Николаева, поэтому он имел возможность на самом деле выбрать практически любую локацию в стране, но выбрал свой родной регион. От этого получит пользу не только они, как коммерческая компания, но и наш регион в виде налогов, которые будут поступать в местный бюджет. Вирощуватимуть креветку за унікальною технологією у воді з оптимальним хімічним складом та в повністю контрольованому середовищі. Також у приміщенні ферми цілий рік будуть підтримувати клімат екваторіального регіону Тихого океану з мінімальними енерговитратами. Наталія Засядько для МСН. У Миколаєві під час пожежі загинув чоловік. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України у Миколаївській області. 31 жовтня близько 7 вечора власниця двоповерхового будинку на вулиці 6 Інгульська викликала рятувальників. Коли ті прибули на місце події, жінка вже самостійно вийшла на вулицю з палаючого дому. На першому поверсі пожежники знайшли тіло її дідуся. За попередньою інформацією, загоряння спричинило коротке замикання електропроводки. У Миколаївському національному академічному українському театрі драми та музичної комедії у п'ятницю 29 жовтня відкрили ювілейний 95-й театральний сезон. Чим дивуватимуть глядача та як працюватимуть в умовах червоної карантинної зони, розкажуть наші кореспонденти далі. Ювілейний 95-й театральний сезон в Укрдрамі називають марафоном, що триватиме весь рік. Цього разу відкрити двері до мистецтва вирішили незвично. До 30-річчя незалежності України підготували велику програму, в якій задіяний майже весь творчий колектив. Ми музикальний театр, перш за все театр музикальної комедії, де є балет, де є оркестр, де є вокалісти. Не кожен театр може цим похвалятись. Тому ми вирішили відкрити сезон, пісня «Душа співає». Трішки навіть незвично, тому що на сцені буде оркестр в повному складі, будуть всі наші вокалісти приймати участь, і ще артисти балету теж танцювати під українські пісні. У музичному проєкті «Пісня «Душа співає» поєдналися найрізноманітніші композиції – від творів Платона Майбороди, Ігора Шамо, Ігора Поклада до сьогоднішньої естради. Нам хотілося показати таку палітру української пісні, що вона все одно живе і далі існує. Постаралися, щоб це було цікаво і дійсно, щоб співала душа. Цей театральний сезон «Укрдрам» вперше зустрів у почесному статусі національного. На свято завітали не лише давні друзі театру та віддані глядачі, а й перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Георгій Решетілов. А у фіналі вечора директор Миколаївського зоопарку Володимир Топчий вручив Миколі Берсону орден Леонтовича, який звіринець випустив до свого 120-річчя. Приготувався театр і до роботи в червоній карантинній зоні. Ще у червні колектив «Укрдраму» активно почав вакцинуватися. Квитки продають лише на 50% зали, а у глядачів перевіряють наявність ковід-сертифікату або негативного ПЛР-тесту. Те, що могли, ми їх зробили, і все одно скринінг хоч можна не робити, і маски є, і обробка кожен раз йде, і разова посуда, і люди сідають, як треба, шахматним чином. Серед новинок сезону – трагіфарс на дві дії «Мишоловка», велике новорічне шоу «Тигри престолів», казкові вистави для дітей «Аладдін» та «Красуня і чудовисько», спектакль «Кар'єра за прізвищем» та ще багато оновлень в репертуарі. У театрі, кажуть, вже потроху готуються до свого дня народження, а ювілей зустрічатимуть бенефісом. Ну а поки чекають миколаївського глядача на прем'єри на малій та великій сценах і вистави, які вже встигли полюбитися аудиторії. Наталія Засядько для МСН. У Миколаєві на вулиці 3-й Слобідській прибрали незаконні кіоски. Про це повідомляє Департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції. Два МАФи прибрали на ділянці від проспекту Центрального до вулиці Велика Морська. Ще два великих павільйони ліквідували на розі Космонавтів та проспекту Богоявленського. Прем'єра на Марті. О 21.15 щобудня дивіться новий серіал «Уряд». У сюжеті розповідь про зворотній бік медалі життя і діяльності політиків, яким іноді доводиться балансувати на дуже тонкій і небезпечній межі. За даними наших ЗМІ, ви досі отримуєте лідерство. Данією керує маленька купка людей, які мають привілеї.
І доки я у цій групі, нас можуть називати урядом або як завгодно. Мені плювати. 3, 2, 1. Ефір. Ощек. Поглянь, ви витратили 12 тисяч євро з державної казни на подарунки для вашої дружини, пане прем'єр-міністр. Чек крупним планом. Ми всі щойно стали свідками зізнання прем'єр-міністра. Дякую, Мікола. Дебати закінчено. І на завершення випуску прогноз синоптиків на вівторок, 2 листопада. Очікується хмарна погода та дощ у першій половині дня. Вітер південний, легкий. Температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 14 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 83%. Дякую, що дивитеся Март. Більше ключових новин про події в місті та країні читайте на нашому сайті trkmart.tv. А також долучайтеся до нас у соціальних мережах. Не перемикайтеся, зустрінемося на Марті.